Минулої доби поліцейські вилучили понад кілограма наркотичних засобів у жителів області. Зокрема, були проведені санкціоновані обшуки, а також поверхневі перевірки в містах Житомирі, Малині, Овручі та Попільні. У більшості випадків поліцейські вилучали рослини конопель. На даний час все вилучено, направлено на експертне дослідження до Житомирського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. За всіма фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 – це незаконне зберігання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту Кримінального кодексу України. І, відповідно, санкція статті передбачає відповідальність від штрафу і до кількарічного ув'язнення. Досудові розслідування будуть завершені після проведення досліджень, на підставі яких підозрюваний буде оголошено про підозру.